Холодна осіння погода не стала на заваді в проведенні цього релігійного дійства. Поволі до каплички, що на околиці села Павлівки, сходились парафіяни церкви Святого Миколая. Премудрість прости, вислухаймо Свято Євангеліє від Івана, Свято Євангеліє, читання Господи Слава, прийшли, істинно кажу вам, то ходить, увесь у кошару не боротьми, а влізає та інде той злодій і розбійний. То ж уходить боротьми той пастирове, йому воротар відчиняє, і віці слухається його голосу, і він кличе своїх увесь по імені і виводить їх. Коли виведе свої віці, йде перед них, і віці йдуть слідом за ним. Бо знають його голос, за чужим вони не підуть, течуть від нього, вони знають голосу чужим. Сказав їм Ісус цю пришту, то вони не зрозуміли. Тому іще раз Ісус промовлений, істинно, істинно кажу вам, я для овець ворота, усі, скільки б їх не було, прийшло переді мною, злодії-розбійники. І вівці не послухали їх, я ворота, хто війде через мене, спасеться, він увійде, прийде і знайде пашу. Злодій не приходить, хіба щоб красти, вбивати, вилупувати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його повні. Я добрий пастир, життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці, і біжить геть, і вовк хапає їх, і розполохує. Наймит же втікає, бо він є наймит, і не дбає про вівців. Я добрий пастир, і знаю моїх, і мої мене знаю. Отець мій знає мене, і я знаю отця, і я життя моє кладу за мої вівці. Ще інші вівці я маю, що не сіє кошар. Дорогі мої возлюблені у Христі, браті і сестри, сьогодні Ісус виходить із нашого храму, із нашого киводу для того, щоб спільно з нами пройти цією нашою дорогою, для того, щоб відчути всі ті наші болі, почути всі ті наші прохання, щоб завітати до кожного дому нашого села. Ісус є той добрий пастир, той пастир, за яким сьогодні ми підемо слідом, якому ми подаруємо свої серця. Він є наш Господь і Бог. Ми його любимо і шануємо. Це дорога, по якій ми сьогодні йдемо. Скільки по цій дорозі зроблено кроку кожним із нас? Хто може порахувати? Чи може порахувати та дитинка? Чи може порахувати молодий юнак, чи молода дівчина, чи старша особа? Скільки кроків зроблено нею на цій дорозі? Кожен крок має велику цінність в очах Божих. Коли цей крок був виконаний з любов'ю до Господа Бога, з любові до ближнього, може, неодноразово нам прийшлося перейти по цій вулиці для того, щоб допомогти тому потребуючому, хворому, немічному нашому братові. Може, неодноразово нам прийшлося перейти цією вулицею для того, щоб когось розрадити. Неодноразово проходили ми по цій вулиці, відпроваджуючи в останню дорогу нашого ближнього, батька або матір, брата або сестру, нашого сусіда чи товариша. Отже, ця дорога має також велике значення в житті кожного з нас. Проте хтось робить по цій дорозі і кроки до гріха,
І тому сьогодні ми хочемо просити Господа Ісуса, щоб Він в особливіший спосіб іще раз благословив нам цю дорогу, щоб ми йшли шляхом, яким вказує нам Його премудрість, щоб ми пішли дорогою до життя вічного, до нашого спасіння. А це спасіння ми обов'язково осягнемо тільки тоді, коли будемо йти дорогою за Христом, разом з Христом, поруч з Христом. Пам'ятаємо, що Христос завжди йде з нами, що Він споглядає на кожного з нас, від найменшого і до найстаршого. І тому сьогодні, і ще в особливіший спосіб, просимо Христа Євхаристійного, якого кожен із нас має можливість побачити. Він постійно є утаєнний у святому Півоті на престолі. Сьогодні Він вийшов із цього престолу для того, щоб кожен з нас свій погляд звернув на нього. І щоб почути всі ті наші прохання. І щоб всіх нас благословити і допомагати нам. Організатори цього релігійного дійства – настоятель церкви Святого Миколая отець Василь Синко, сільський голова Іван Вацеба, вчителі та учні місцевої школи. Хочу розпорушити твою пам'ять, щоб із неї висловити одну чи другу думку, щоб тебе прийняла до живого, щоб тебе штовхнула вдосконалювати твоє життя, вступати дорогою молитви і любові. Променій твоєю вірою і любов'ю, запали, наче світильник, всі земні дороги Христовим вогнем, що його носиш у серці. Попри поривчастий вітер, люди запалювали свічки. Кожен намагався зберегти, захистити свій власний вогник. Йдемо дорогою до Ісуса. І хай Ісус Христос благословляє дорогу кожної людини. Ти вміла коритись, ти вміла навчити. Разом з нашою монахинною сестрою Михайлою ми вирішили провести такий свічковий похід по селі святими тайнами, тому що кожна людина повинна любити Христа і своїми вчинками доказувати цю любов йому. І так як наше село релігійне село, і воно завжди активно бере участь у цих дійствах. Школа так само до цього долучилася. Ми готували з дітьми віршики, вони такі, сценки ви будете бачити далі. І почався наш свічковий похід з Вифлеєму, де народився Ісус Христос. І в нас такі 4 престоли сьогодні. Ми будемо ще крокувати Назарет, тому будемо повертати в Кану Галилейську і закінчимо в Єрусалимі, тобто у нашій церкві Святого Миколая. І надіємося, що цей свічковий похід дасть людям надію, дасть людям віру ще більшу в Бога, і що кожен з них буде просити у Бога різні свої прохання. І ми надіємося, що вони збудуться. Ви будете бачити, як люди будуть і старенькі виходити, і хворі будуть виходити з будинків, зустрічатися з живим Ісусом Христом.
Люди йшли вулицями села. Господарі кожної з осель прикрашували ворота вишитими рушниками, квітами. Від каплички до каплички рухався людський потік, а їх в селі чотири. Біля кожної зупинялись, читали молитву. Учні місцевої школи розігрували невеличкі театральні сценки на релігійну тематику. Вже був один такий, що хотів мені тільки допомогти. Вибач, але я не мав нічого слова на думці, бо думав, що ти хвора і тільки. І він не мав нічого злого на думці, тільки хотів, щоб я вступила до його ідіотської секти, де люди безвільні машини, а я хочу волі. Всі брехуни, паршиві брехуни, навіть і Бог, якщо він взагалі існує. Може, і ти слухаєш якогось месію і маєш для мене програму, яку я мушу виконати, бо інакше помру. Якщо так, то нічого з того не вийде. Може, про те, що ти зараз говориш, ти права. Але знай, мене ніхто ні до чого не змушує. Я маю для тебе тільки запрошення, яке до нічого не зобов'язує. Зрештою, ти і так не хочеш мене слухати. Ну що ж, іди, він і так тебе знайде. Ця релігійна хода в Павліці об'єднала людей різного віку. Поряд з дорослими йшли діти. А для людей похилого віку це було величне свято, бо ці люди пережили ті часи, коли релігія, віра в Бога були заборонені. Дуже, я дуже маю велике відчуття до того, я вийшла. Я аж не можу, аж тремчу. Так, Боже, як я не можу вам передати і сказати, як в мене на душі, як мені легко, як священник. Клонився до мене, бо він не знає, я 25 років в церкві співала в хорі. А нині що, видите самі? Нині я вже все. Але вийшла, кажу, йду, бо вам не годна. І що робити? Бог добрий, з милосердиться. Про кожен наш крок знає Бог. Тож робімо ці кроки задля добра і слави Господньої. Ангели Божі, всі правильні, рай заведуть. Грішні там будуть, стогнати, ридати, усі перед Богом падуть.